Не всі українці отримують житлові субсидії на наступний період. Мінсоцполітики каже, все в тому, що на місцях не дотрималися вимог порядку їх призначення. Міністерство закликає Асоціацію міст скоординувати роботу на місцях, аби завершити процедуру. Тим часом субсидію за травень-червень громадяни отримають у повному обсязі. Нагадаю, відтепер допомогу призначають на підставі інформації Міністерства фінансів. Адже виявилося, що отримувачі субсидій купують дорогі авто чи мають великі депозити в банку. Право на субсидії втрачають люди, що мають депозит на суму понад 100 тисяч гривень, є власниками більш ніж однієї квартири чи будинку, двох і більше машин. А також особи, які за останній рік здійснили разову купівлю на суму понад 50 тисяч гривень.